Минулої весни я робив відео про цей кущ і про гніздо. На жаль, гніздо розвалилось. Не знаю, видно, не видно. Гніздо розвалилось. Не знаю, прилетять, не прилетять, але я в себе знайшов. І не повірите, скільки гнізд. Десь там в мене є на каналі відео про зелену огорожу. І от саме тут я понаходив гнізда. Ось одне. Ось ще одне. Поряд ще одне, але також воно вже зруйноване. Так, ще одне. Так, ще одне. Що це вже 4. І ось ще одне. Надіюсь, якась частина цих гнізд буде відновлена. І тут знову поселяться пташки.